Я як і була фінансово неграмотна, так і залишилась нею. Скільки коштує в тебе замовити рекламу? Мільйони. Мільйони? Просто мільйони. Ну треба ж за щось їсти якось. Я просто хочу їсти піцу, радіти життю. Кожен день би їла піцу. Я казала хлопцям, вони кажуть, ні. Вони кажуть, ні. Я постриглась під каре, тому що просто був поганий настрій. Ні, там хіба Бог мені поможе завтра якось, бо це буде неможливо, я думаю. Я не хочу бути тваринкою, тому що ми всі не роботи і хочемо відчувати якісь речі. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. Як працює, це не розумію, бо моя мрія, щоб здійснились твої мрії. Любов шукає, любов знаходить, навколо мене просто кругами ходить. Як працює, це не розумію, бо моя мрія, здійсни мої мрії.